Три місяці очікувань, і Сумщина таки отримала очільника регіону. Ним став Володимир Артюх. В Страсну п'ятницю він провів першу робочу зустріч в Сумах. На неї приїхали очільники громад області, голови районів, нардепи, посадовці силових структур. Що відомо про нового керманича Сумської області? 65 років, генерал-лейтенант, народився в Росії, закінчив Харківське вище військове авіаційне командне училище зв'язку, майже 40 років – ЗСУ. Був радником голови Вінницької обласної військової адміністрації, заступником начальника Генштабу Збройних сил України. Чому отримав призначення на Сумщину, коментує так. Воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з збройними силами, силами безпеки, для того, щоб наше населення було впевнено, що якщо у ворога виникне таке намагання знову сунути сюди, він отримає серйозну відповідь. Для цього ми маємо з вами попрацювати, багато чого зробити на підтримку Збройних сил, створення відповідних рубежів, відповідних заходів провести оборонного плану, створення територіальної оборони, для того, щоб наше населення було впевнено в тому, що ми захистимо і не буде у нас таких моментів, коли населення буде знати, а хто ж їх буде захищати. Я впевнений, що ми разом з вами все це зробимо. І завдання, яке визначив Верховний Головнокомандувач, для мене особисто і для всіх вас, щодо безпеки цього регіону, захисту його від ворога, і бути готовими дати відсіч, достойну відповідь ворогу, якщо на таке намагання буде. І додає, що завдання перед ним поставлені не тільки оборонного характеру. Безумовно, питання оборони, вони будуть пріоритетні в роботі військової адміністрації і обласних, і районних адміністрацій. Це буде пріоритетна робота. Але розуміючи, що область достатньо історична, потужна, і в економічному плані економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлено. І на це теж президент поставив мені задачу щодо відновлення економічної складової, виробничої складової, соціальної структур, багато шкіл. Багато будинків наших громадян було зруйновано. На це теж поставлено завдання максимально відновити нормальне функціонування всіх систем життєзабезпечення. Підготовка до зими. Ми тільки прожили цю зиму непросту, але достойна область пройшла її. Але є проблеми, які нам треба буде вирішувати. Я впевнений, що ми їх теж разом з вами їх вирішимо і підготуємося до зими, як би нам не просто було в цьому питанні. Питання переселенців в полі зору і теж завдання, і теж будемо виконувати. На нараді піднімалися питання по укриттях для освітньої галузі регіону, говорили про об'єкти, пошкоджені через збройну агресію Росії, і фінансові та організаційні проблеми, які мають деякі територіальні громади регіону.